Я приду за Христом, моя мама, по густи кам'янисті стежині, через терня до Божого храму і служитиму кожній родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, бо я служу Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, бо я служу Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Летять роки, минають дні, живемо ми віддав до ювілеїв. У цьому світі ми є не одні, бо з нами Бог, а це великі привілеї. Нехай опіка Божа із небес охороняє та в житті допомагає. Здоров'я зичимо і здійснення чудес, а Матір Божа омофором покриває. Ви, отче, від учасників хорів прийміть вітання, всі наші найщиріші побажання. Нехай Господь благословляє вас щодня на довгі і щасливі ноги літа!